Добрий день, вас вітає віртуальна школа «Ранок», мене звуть Олександр. На попередньому уроці ми з вами почали вивчати тему воду. Давайте з вами пригадаємо деякі моменти з цього уроку. І так, на попередньому уроці ми з вами встановили склад молекул, поширеність у природі, деякі фізичні властивості, розглянули воду як розчинник. Отже, молекулярна формула води H2O за тривіальною назвою вода, за номенклатурою оксид гідрогену. Якісний склад. Молекула води складається з атомів гідрогену та атома оксигену. Кількісний склад. Молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атома оксигену. В залежності від класу живих організмів, органів та віку, міст води достатньо різноманітний. Так, наприклад, у бактерій він найменший, а в рослинах, грибах та тваринах він набагато більший. В залежності від органів. В крові він найбільший, в кістках він найменший. В залежності від віку, у більш молодих організмів він найбільший, у живих організмах більш старих він найменший. Тема сьогоднішнього уроку – розчин і його компоненти – розчинник і розчинена речовина. Сьогодні ми з вами наведемо приклади водних розчинів, спробуємо розрізняти розчинник і розчинену речовину. Познайомимось з новим типом задач. Будемо обчислювати масову частку розчиненої речовини у розчині. Та також спробуємо обґрунтувати значення розчинів у природі та житті людини. Отже, розчин – це однорідна система змінного складу, яка складається з двох або більше компонентів, один із яких – розчинник, а інший – розчинена речовина. Що означає фраза «однорідна система»? Наприклад, ви робите чай або каву. Коли ви розчиняєте каву або чай у воді, ви ж не бачите часточок кави або чаю. Або, наприклад, ви розчиняєте сіль у воді. У розчині ви не бачите кристаліки в солі у воді. Отже, система однорідна, змінного складу. Вода з агрегатним станом рідка, сіль або кава або чай, вони тверді. Коли вони переходять у розчин, вони змінюють свій агрегатний стан. Тобто вони знаходяться у розчині. З двох або більше компонентів. Наприклад, вода – розчинник, сіль – розчинена речовина. Два компоненти. Наприклад, ви у цій самій же склянці розчиняєте ще цукор. Це вже буде три компоненти, де вода – це розчинник, а сіль і цукор – це будуть розчинені речовини. Розчинник та розчинена речовина – тут поняття більш зрозумілі. Давайте ми з вами надамо визначення розчинника. Розчинник – це компонент розчину, агрегатний стан якого не змінюється при утворенні розчину, або вміст якого переважає над вмістом компонентів. На попередньому уроці ми з вами визначилися, що вода – це найбільший розчинник у природі. Але крім води є ще, наприклад, спирт, бензол, які теж є розчинниками деяких речовин. Давайте з вами розв'яжемо просту задачу. Визначте розчинник і розчинену речовину в двох випадках. В першому випадку у нас є 60 грамів води і 40 грамів спирту. В іншому випадку 60 грамів спирту та 40 грамів води. Хто з них буде розчинником, а хто буде розчиненою речовиною? Виходячи з визначення, розчинник – це та речовина, якої найбільше. Отже, в першому випадку вода – розчинник, в іншому випадку розчинником у нас буде спирт. Давайте з вами надамо класифікацію розчинів. І так, в залежності від природи розчинника, розчини бувають водні, наприклад, водний розчин кухонної солі, який називають ще фізрозчином, якщо масова частка солі 0,9%. Наприклад, кока-кола або будь-який інший напої, та не водні, наприклад, спиртові. Наприклад, спиртовий розчин йоду, який є у вас в аптечках, і так далі. В залежності від агрегатного стану розчинника та розчиненої речовини, розчини бувають газоподібні, наприклад, повітря. Ви знаєте, що повітря складається з багатьох газоподібних речовин – кисню, азоту, вуглекислого газу, аргону та деяких інших. Рідкі, як ви звикли їх бачити, наприклад, розчин солі у воді, цукру у воді і так далі.
і тверді, наприклад, сплави металів. Та ж сама ваша цепочка, кільце і так далі, і так далі. Масова частка розчиненої речовини у розчині. Для того, щоб перейти нам до визначення масова частка, ми з вами повинні визначитись, що таке маса розчину. Маса розчину, виходячи з визначення, що він складається з розчиненої речовини та розчинника, буде дорівнювати масі розчиненої речовини та масі розчинника. Давайте з вами розв'яжемо деякі прості задачі. Наприклад, знайти масу розчину, який був утворений з 100 грамів води та 50 грамів кухонної солі. За визначенням, маса розчину – це маса розчиненої речовини та маса розчинника. Розчинником в даному випадку у нас виступає вода, а розчиненою речовиною виступає кухонна сіль. Отже, якщо ми запишемо цю формулу у другому випадку і підставимо математичне значення, тоді маса розчину буде дорівнювати 50 грамів кухонної солі плюс 100 грамів води, маса розчину буде дорівнювати 150 грамів. Друга задача. Знайти масу калій-хлориду у 250 грамах розчину, який був утворений з 100 грамів води. Працюємо за тією ж схемою. Маса розчину – це маса розчиненої речовини плюс маса розчинника. Маса розчину за умов задачі нам дана. Маса розчинника – так само. Підставимо, невідоме позначимо за х, і вийде у нас, що маса розчиненої речовини, у даному випадку натрій-хлор, буде дорівнювати маса розчину мінус маса розчинника. Отже, 250 грамів мінус 100 грамів буде дорівнювати 150 грамів води. Знайти масу води у 200 грамах розчину, який був утворений з 80 грам кухонної солі. Отже, за формулою, маса розчину у нас 200 грамів, маса розчиненої речовини, тобто кухонної солі, 80 грамів. Робимо звичайне рівняння. 200 грам буде дорівнювати 80 грамів плюс х. Отже, маса розчинника буде дорівнювати 200, маса розчину мінус маса розчиненої речовини. Тобто 200 мінус 80 буде дорівнювати 120. Отже, маса розчинника, тобто маса води, буде дорівнювати 120 грам. Перейдемо до визначення масової частки розчиненої речовини у розчині. Масова частка позначається англійською літерою W, і вона буде дорівнювати відношенню маси розчиненої речовини до маси розчину, помноженої все це на 100%. Якщо ми пригадаємо попередню формулу, то маса розчину у нас дорівнює маса розчиненої речовини плюс маса розчинника. Якщо ми поєднаємо першу формулу з другою, тоді у нас вийде, що масова частка розчиненої речовини у розчині буде дорівнювати відношенню маси розчиненої речовини до маси розчину, яку ми запишемо як маса розчиненої речовини плюс маса розчинника. І все це помножене на 100%. Розв'яжемо задачу. Яка масова частка натрій-хлориду у фізрозчині, якщо для виготовлення 100 грамів розчину необхідно 0,9 грамів натрій-хлориду? Запишемо коротку умову. Маса розчину за умов задачі дорівнює 100 грамів. Маса розчиненої речовини, тобто натрій-хлору, дорівнює 0,9 грамів. Знайти масову частку натрій-хлор у розчині. Відповідно до формули, масова частка розчиненої речовини буде дорівнювати маса розчиненої речовини на масу розчину і помножити на 100%. Підставимо на відомі величини. Отже, масова частка натрій-хлор у розчині дорівнює маса натрій-хлор на масу розчину і на 100%. Підставимо числові значення. Масова частка натрій-хлор дорівнює, відповідно до умов задачі, маса натрій-хлор 0,9 грамів, маса розчину 100 грамів. Відповідно, якщо грами-грами у нас скоротилися, 100 і 100 так само скорочуються. Отже, у нас масова частка натрій-хлору розчині 0,9%. Відповідь записуємо відповідно до нашої умови задачі. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з темою розчини. Ми з вами визначили розчинник, розчинену речовину,
та розв'язали прості задачі на визначення масової частки розчиненої речовини у розчині. Дякую за увагу. До зустрічі!